З машини руки за голову і до стіни. Руки піднімаємо. Дивись тако. Я співробітник ФІП. Він тепер думає, що ти працюєш на суші бар. Ну, якась там потрібна своя людина. Дивись, він зарядує їжачки, і ти розставляєш по всій території суші бару. Ти стартуєш $1 000 000. Ти згоден? Ні, не згоден. А якщо 2 мільйони? Ні, мені гроші не потрібні. Добре, твоє останнє слово. Немає. Вона це була повірка, ти пішов.